Добрий ранок, шановні брати та сестри! Сьогодні ми звертаємось до Божого Слова з Псалму 139-го, який виражає наші молитви за захист від поганих людей і злочинних дій. Псалом 139:5 написано: «Захисти мене, Господи, від руки грішника, визволи мене від неправедних людей, які задумали поставити перепону ногам моїм». Нас оточує багато хороших людей, готових простягнути руку допомоги в скрутну хвилину. Моляться за нас, знайомлять нас із Господом. Але, на жаль, на нашому життєвому шляху зустрічаються і погані люди. Знаючи, скільки проблем може принести така людина, Давид написав 139-й псалом. Цей псалом – молитва, яка здатна захистити нас від поганої людини. «Визволи мене, Господи, від поганої людини! Визволи мене від безбожного чоловіка! Господи, не видай мене грішникові! Проти мого бажання! Вони задумали зло проти мене! Не залиш мене, щоб ніколи вони не піднялися! Що ж до проводиря їхнього оточення, злоба їхніх уст покриє їх! На них спаде розпечене вугілля, ти скинеш їх у вогонь! Вони не встоять у бідах! Людина, яка лихословить, не встоїть на землі! Зло вполює і знищить неправедну людину. Тож праведні прославлятимуть Твоє ім'я, праведні житимуть у Твоїй присутності. Нехай наша віра буде непохитною, а наше сподівання на Божий захист неперевершеним. Нехай ми завжди пам'ятаємо, що праведність, справедливість належать Господу, і Він захистить нас від всякого зла. Амінь.